всі говорять, а ми робимо. На відміну від усіх інших, ми не тільки говоримо, а ми ще й робимо. Наші конкретні дії. Ми звернулися до суду. Як тільки уряд незаконно підняв ціну на газ 7200 гривень за тисячу кубів, як тільки НКРЕКП підняло тарифи на житлово-комунальні послуги, ми одразу звернулися до суду, до адміністративного суду міста Києва, з вимогою оскаржилися рішення, з вимогою їх скасувати. На превеликий жаль, суд, всупереч вимогам адміністративного судочинства, досі не прийняв рішення по нашій справі. Крім того, ми в парламенті зареєстрували законопроект, який навіть пройшов уже підтримку в комітеті, отримав з питань паливно-енергетичного комплексу, доручення уряду перерахувати вартість цін на газ. Тому що коли ви сьогодні говорите про формулу Роттердам плюс для вугілля, то точно така формула діє щодо нашого газу. Коли рахують і встановлено рішенням уряду, формулу прив'язана ціна на наш газ до німецького хабу, і наслідок цього утричі чи в чотири рази більше ми платимо за газ вітчизняний, аніж він коштує. Але крім того, я закінчу. Людям важливо, як менше платити. Ми хочемо людей, власне, почути. Збирали їхні думки сьогодні. Будь ласка, дозвольте мені закінчити. Це важливе питання. Люди дивляться ваш телевізор тільки тому, що хочуть почути, як їм жити далі. Люди також як їм приходять жити, до мобільної студії і хочуть достойно. Особисто тому вам поставити питання. Я закінчу, будь ласка, думку. Наступне. Ми вимагаємо перерахувати ціну на газ. Ми вимагаємо від уряду повернути соціальну норму споживання газу. 1200 кубів. Минулий опалювальний сезон. Ми звернулися до уряду. Абсолютно правильно. Минулий опалювальний сезон була 1200 соціальна норма. Коли люди вкладали цю норму, вони вдвічі менше платили. Крім того, ми зареєстрували законопроект, який передбачає скасування Нафтогазу. Нафтогаз – це корупційна посередницька контора. Коли будуть результати? Коли будуть результати, це залежить на превеликий жаль не від нас, тому що у парламенті є сьогодні компрадорська більшість, яка дбає не про те, щоб українці жили нормально, а про те, як добити цю країну. І тому ми добиваємося, щоб парламент невідкладно розглядав ці законопроекти. Зменшення рентної плати за видобуток газу. Тому що коли ми сьогодні за кордоном купуємо в Словаччині, у Німеччині, ми купуємо газ і хвалимося, що ми не купуємо газ в Росії, мені байдуже, де ми купуємо імпортний газ, чи в Росії, чи в Словаччині. Я хочу, щоб ми купували український газ, щоб він йшов на потреби житлово-комунального підприємства, на потреби промисловості. Вам український газ, який дуже дешевший порівняно з імпортним газом. Для цього нам треба, щоб в країну прийшов інвестор. Для цього мають бути сприятливі інвестиційні умови. І це енергетична незалежність країни. Чим більше ми видобуваємо власного газу, тим менше залежимо від імпортного вугілля, від імпортного газу, від імпортної електрики. У підсумку і плюс енергомодернізація. Тому що коли в цьому році 60 мільярдів... Ви не платите? Скажіть, ви за комуналку скільки платите? Сплачую. Я питаю, я живу. Скажіть, будь ласка, скільки ви в цьому місяці? Не одну тисячу гривень Отож, я сплачую. А я хочу, щоб ви платили комуналку менше. Я також бажаю. А для того, щоб платити менше, результати? А для того, щоб, коли ви вислухаєте, що найменше, коли ви вислухаєте. Пане Олеже, поважайте, менше, будь ласка, журналістів. Також поставити питання. Великою повагою до вас ставлюся, але дозвольте я закінчу думку. А для того, щоб люди менше платили за комуналку, дуже важливо це питання енергомодернізації. Тому що коли уряд у цьому році передбачив 60 мільярдів гривень на субсидії, це фактично консервування бідності. Давайте... Учора я був в Кропивницькому, вчора я був на Кременчузі. І до мене підходять люди, яким по 70, по 80 років, пенсіонери, які 30-40 років відпрацювали, у людини 1000 гривень пенсія, і вона не може купити новий котел поставити. І внаслідок цього людина просто перекриває той газ і в собачій буці гріється. Тому потрібно вкладати гроші не в субсидії, а в енергомодернізацію за рахунок коштів державного бюджету. Міняти вікна, двері, міняти котли, міняти труби. Це закладено, тільки уряд заклав не на енергомодернізацію, а на субсидії. А ми вважаємо, що треба навпаки. Це треба було 25 грудня, коли в ніч, пам'ятаєте, розглядали бюджет. Ми добивалися і добивалися. Але не добилися. Але для цього треба перенаправити кошти замість субсидії, які консервують бідність, дати людям можливість за рахунок коштів державного бюджету замінити вікна, двері, котли. І таким чином мінімум 30-40% зниження вартості буде енергоносіїв і економія по коштах.